на протязі сезону, коли ще були колгоспні пасіки, я працював там на Полтавщині на пасіці, так три сроки посіву було гречки. А спарсет, спарсет – це культура, яка багаторічна трав'яниста культура, вона використовувалася, і як медонос, і як цінна білкова культура для тваринництва. Ну і в основному телятами давали, не телям оцін, таким уже, щоб підняти телят, яка от на вагу, давали оце спарсет і силу додавали. Ну, гречка, звичайно, гречка. Гречку висівають у три сроки, починаючи з 15-го, чи то з 10-го цього травня, з 10 травня починають висівати, через 10 днів, 20 травня там, ну, на початку червня це вже буде пізня гречка. І коли цей конвеєр засіять, оцим конвеєром засіять хоча б 150 гектарів гречки, по 50 гектарів через 10 днів засіять 150 гектарів гречки, вона буде цвісти майже 2 місяці гречка. І забезпечить пасіку, от пасіку 110 сімей була в мене пасіка, забезпечить пасіку на протязі 2 місяців кормовою базою. Але до тої кормової бази ще дядьки допомагають своїми бджолами, приїжджають, значить, використати. А на запилення 1 гектара гречки потрібно 1,5 сім'ї бджіл, порахувати так, 1-1,5 сім'ї бджіл. Ну, як на 1 гектар виходить 10 сімей бджіл, то за мед вже там, як кажуть, нічого і мови мати. Це як на рибалки, там уже хто зумів, то і взяв. У кого кращі будуть бджоли, то хто спрямував, використає медозбір. Це то правильно бджоли наростив, бджоли в робочому стані, то використає медозбір. А хто попривозив там от водки, якби вдома не годувати, то вони тільки, як кажуть, самі себе годують, а товарної продукції не буде. Оце гречка. Ну, гречку висівають, гречка кращий урожай дає на попередниках, щоб ви знали, потрібно, значить, агротехніку, значить, гречка, перед, як попередники були, попередники перед, щоб до висіву гречки, була так, або зимина, або просипні культури, там картопля там була, значить, ну, буряк великий після бурякання. Ну, оце в основному гречку сіяли після озимих культур, або після просипних культур. Вона давала добрі врожаї. Добрі врожаї давала. І виділяє нектар гречка тільки до обіду, щоб ви знали. От коли ой, сидять бджоли, так, така гречка, дійсно є такі гречки. Але ж виділяє нектар гречка тільки до обіду, до 12-ї там години десь і все. Потім наступає спека, спека наступає, квітка дуже ніжна, квітка висихає, хоч вона й буде виділяти, там вологість ґрунту буде відповідна, значить. Як визначити, чи буде гречка давати мед? От вам хочеться вивезти, вже зацвітає гречка. Бджоли потрібно підвозити до гречки до цвітіння. Як тільки кашку викидає, щоб бджола зорієнтувалася у просторі, і вже вона аромат, цей вона ще не зацвіла гречка, а вже аромат відчувається на гречці. От у цей період, як кажуть, зацвітання, до зацвітання гречки, як тільки викидає білі квіточки, кашку, як кажуть, викидає, потрібно вже підвести бджоли. Вона зорієнтується на території не тільки на вашій гречці, вона у радіусі 2,5 кілометрів буде використовувати дикі медоноси, там лугові, які там є у цих. І потім ще доцільніше першим вивести бджоли, об'їхати територію у радіусі 2 кілометрів цієї гречки і визначити ще якісь допоміжні медоноси, щоб були. Одна гречка – це не панацея. От немає вологості ґрунту, не буде і нектару, немає освітлення, не буде і нектару. Оці всі, потім дощу не буде, там чи освітлення. Ну, оце три основні фактори, які впливають на виділення нектару. Не буде хоч одного вже всього. Ви вважаєте, лишитесь без меду, якщо не буде десь із боку цвісти, якась там свиріпа буде цвісти, там ще якісь дикорослі будуть медоноси. Оце все буде складуватися. Ну, звичайно, якщо хочете монофлерний гречарний мед, то вже так монофлера ця повинна бути відповідати чистому. Оце така гречка. Якщо хочете визначити, чи гречка буде давати нектар, то раніше діди ходили в чоботях, як і мене діди вивчив. Так ото приходиш, каже, до гречки, вирвав пучок гречки. Ні, спочатку тако, каже, забрав цю цвіття і понюхав. Як починає пахнути, о, діло буде. Потім дощ був там, колись там ще не був, але ґрунтові різниця, піщані ґрунти, вони швидше висихають, важкі ґрунти, глиністі, там чорноземи, суглинки, вони більше втримують вологу. На таких ґрунтах буде більше нектаровиділення, тому що рослина буде довший період використовувати
вологу. Потім, коли понюхали гречку, собрали у пучок, понюхали, починає пахнути гречка, вириваємо пучок гречки вириваємо, дивимося коріння. От коріння вологе, значить буде нектар, і ще дві неділі воно те, або як не буде великої спеки, раніше не було такої погоди, не було такої спеки, то значить буде нектар. А вже коли гречка зацвіла, і вона вже пахне, і чи вона виділятиме або виділяє нектар, бджоли сидять після обіду, ви їдете там, хочете узнати, вириваєте гречку, і дід було по галянівцю, по чоботі ото. Б'є по чоботі, якщо мокрий, халява каже, мокра, ото буде мед. А ми просто в руку беремо суцвіття, по руці стукаємо і дивимося, чи не вилітає нектар. Мокра рука була. Якщо нектар є, значить, от, значить бджоли будуть використовувати медозбір гречки. Ну, багато можна розказувати про Іван-чай. Іван-чай зацвітається, у його, як не культивують, Іван-чай по садах цвіте, по угіддях. Ну, використовують, у нас тут його не культивують, використовують його дійсно такий, як чай. В Росії Іван-чай це колись був основний чай, не було цих імпортних чаїв. Це лікарська, дуже цінна лікарська рослина, яка і аромат дає, і забезпечує лікувальними властивостями оці напої, різні чаї. Раніше в Росії не знали, що такий чай. Ну, той грузинський чай був у нас, індійський чай пресосері був. Оце два такі було такі чаї, які надходили. А то ми використовували свої квіточаї, місцеві квіточаї. Вони значно корисніші. Свої місцеві квіточаї корисніші тим, що ми і ця рослина в одній кліматичній зоні. В одній кліматичній зоні рослина росте і ми ростемо. І ми п'ємо ту воду, і рослина живиться тою самою водою, і дихаємо повітря. Ну, це багато факторів, я не буду. Соняшник. Соняшник – це пізньоосіння або осіння, в залежності від сроків висів утель. Соняшник. На соняшник багато, багато скептиків таких, що кажуть, ото на соняшнику повіз бджоли, то загубив пасіку. Вона там облипає на тому соняшнику, то бджола, то вже меду там, ну дійсно мед невеликого, невисокої якості на цьому соняшнику. Із соняшника мед не дуже, ну на півдні, у півдні це на південних, у південних областях це основний медозбір із соняшника йде там після цієї, значить, акації, там більше нічого практично не буває, ну де-не-де може гречка, а в основному соняшник. Отако їдеш, що це Дніпропетровська, Херсонська, там Миколаївська областя, їдеш, тільки не оком не глянь, кажуть, весь степ жовтий стоїть. Оце все соняшники виділяють нектар. От, ну, як, значить, чисто практично свого досвіду додавлю, говорять, ну, науковці стверджують, що от не годиться мед соняшникові для зимівлі бджіл. Неправда. Два рази зимували в мене особисто бджоли на чисто соняшниковому медові і досить нормально, благополучно перезимували. Так що розходження буває. Розходження, так. Відповідно, значить, характеристики меду. Мед характерний мілкою садкою, мілкою кристалізацією, мілкі кристали. От коли пустить мед у зиму, попадає мед, бувало в мене на Полтавщині, я жив, бувало, попадав мед із цього, значить, із аспарцету. Відбираю рамки в зиму, акацієві рамки відбираю, по 5 рамок, це як норма, в зиму я завжди відбираю. 5 рамок, повних рамок, це 20 кг меду. 20 кг на кожній рамці, 4-4,5 кг, 20 кг на 5 рамках меду повних. Да, це я повністю в зиму забезпечив уже бджіл. Але ж попадає, буває, трошки запізниться, і спарцет засвіте, попаде спарцет. Довіру весь на дні вулику, оті кристали крупні, всі на дні. А коли соняшниковий мед, соняшник завжди сіють на Полтавщині, скріже сіють соняшник, було як норма, без соняшнику це колготність, куди ти, олії не буде у колгоспі, як не буде соняшнику своєї, цукрового буряка нема, не буде свого цукру, оце тако. Так, соняшник, замолився. Буркун далі пішов. Він менше зернів, що він йде на фрукту. Виділення, значить, соняшник у зиму йде, і соняшниковий мед, я не одну зиму зимував, навіть після соняшника ще бджола несла пилок із свіріпи, соняшник уже відцвів, пожнивні ці свіріпові були, такі поля жовті стояли, вони не тільки пилок, а й нектар несуть, воно хрестоцвітна культура, соняшник, так як і ріпак, воно не годиться, цей свіріповий мед у зиму, він шкідливий.
От. А соняшниковий добре зимують. Не тільки він соняшниковий, чистого соняшникового тут у нас не буває, він йде у суміші. Значить, відповідно використання медозбору. От привозите бджоли на соняшник, зацвітає соняшник, щоб ви знали, перші квіти, які йдуть по зовнішньому цьому діаметру, це вони виділяють саме більше нектару. Уже коли наполовину соняшника квіти розкрилися, наполовину, і бджоли використали, ну це проходить десь дві неділі, ну 14 днів, дві неділі. Уже коли половина соняшника квіточки розкрилися, ті вже всередні квіточки соняшника, вони виділяють нектару значно менше, на 50 і менше відсотків, за те, що вони удвічі навіть менші. І ви самі спостерігали таку картину, коли берете кружок соняшника, лузат насіння по периметру, по зовнішньому, хороше, здорове насіння, а всередині дрібненьке, бо воно недорозвинуте. Так ото, щоб ви знали, на соняшнику стоять, може, поки цвіте той соняшник, як кажуть, поки й відцвіте, тому що це останній вже медонос осінній. І для підтримуючи так за взятку, бджоли хоч пилок десь там навіть, для підтримуючого взятку, він добрий, осінній медонос. От так, щоб ви знали, як використовувати соняшник. Взагалі-то головний взяток відбувається у кожній рослині, це ну, 12-16 днів, все. Ні, нема сенсу більше стояти на тигреці, на тому соняшнику. Уже нектар рослина виділила, уже пішла зав'язь крупи, пішла на греці, на соняшнику насінина, це плід, уже пішли плоди розвиватися, на розвиток плоду, йде багато поживних речовин, ті, що мали бути як нектаровиділення, вони вже йдуть, ті поживні речовини на утворення плоду, і вже там немає чого робити, як кажуть. Уже нектаровиділення, нічого сподіватися, що воно буде там збільшуватися. Буркун, значить, є білий, є буркун жовтий. Ну, агротехніка цього, вирощують буркун, я не знаю, де його зараз вирощують, це культура, лікарська культура, значить, її використовують із лікарською ціллю. І як кормову базу для тваринництва теж використовують. Він буркун, цей жовтий буркун особливо, стебло таке, скошують його, ну так як і клевер, як і аспарцет, як і люцерну, скошують по 2-3 рази за сезон. От, якщо немає кормової бази для тваринництва, так це добре, так сказати, у конвеєрі кормового для тваринництва добра культура. Але ж він і великий медонос, дуже сильний медонос, буркун білий, буркун жовтий. Квітка маленька, ніжна, дуже доступна для бджоли, для всіх комах дуже доступна і дуже добре відвідують. Значить, нектаровиділення буркуну, там нектаровиділення от, і медопродуктивність, щоб ви знали, це дві великі речі. Медопродуктивність і нектаровиділення. Нектаром от, біла акація виділяє 400 центнерів з гектара, а медопродуктивність вже буде тільки 200 центнерів або 180 центнерів. І за чого? За те, що половина цього нектару втрачається за період вегетації, за період вегетації втрачається тими негативними факторами, які впливають у цей період. Це освітлення. Висихає нектар, так? Висихає нектар, вже його, значить, продуктивність буде менше, вже не використає бджола тої кількості, що виділила рослина. Вологість ґрунту немає. От, немає освітлення, температура похолодала, от акація зацвітає, похолодання бувають такі ще в цей період. І знову акація. А время ж то проходить, от нектаровиділення і продуктивність. Ну це ці культури, які до літніх медоносів, далі осінні медозбір. У більшості випадків буває підтримуючий, але сприятливі руки дає товарний. Да, це весь чистець однорічний, це кур я чуть-чуть буду... Тут пишуть, відносно вереску, я хочу вам наголосити верес. Верес – це така, на полісі в основному він проростає, зацвітає у вересні місяці, за того він верес називається, у вересні місяці. Дай тут у мене в саду, де я проскапую верес. Він хороший такий підтримуючий взяток, бджоли його добре відвідують, цей верес, рослину таку, ну куш сантиметрів 50, так 60 за висотою. Але у цих, у
там на полісі такі нижчі, вони такі низенькі кущики, за те, що вони проростають у сосновому лісі, на узбіччях, отако в соснових цих лісах, так вони низенькі, там їм не вистачає, мабуть, цих поживних речовин, вологи не вистачає, вони низькі. Верес дуже небезпечний, щоб ви знали, небезпечний так, як і ріпак. Він дуже швидко кристалізується навіть у стільниках. От він ріпаковий мед і вересковий мед – це два дуже небезпечні медоноси, які можуть створити, як кажуть, шкоду для бджіл. Верес осінній, а той весняний, якщо ви його не скачаєте весною, він буде ціле літо тягнутися в тих стільниках, отой ріпаковий мед. Оце так. Чистець однорічний. Чистець однорічний, я, чесно кажучи, не практикував його, чистець однорічний, де його цикорій. Ці культури ми не вирощували ніде, на медоросах на цих. Ну, гречка фацелія, гречка осіння, осінній медозбір з гречки і осінній медозбір фацелії, гречку це ще так. А фацелія може дати ще, фацелія може дати, як кажуть, отаву. Відходить фацелія, ще раз відходить і може ще фацелія засвісти другий раз. Ну, гречка, гречку як не вбрали, або погано вбрали, гречка ще стається, осипалася, то вона може і ще сама прорости, як оце не обробляють ґрунт на сьогодні, вона ще проростає, бо зацвітає перед морозами, перед снігом ще зацвітає, пожнивніють ці гречки. Ну, гречку висівають, якщо висівають гречку, пізно висівають гречку, так це з такою ціллю висівають гречку, щоб отримати або підтримуючи взяток для бджіл, або як сидеральне добриво для майбутньої висадки там якоїсь культури по Греції. По Греції в основному висаджують картоплю, це, вона забезпечує ґрунт дуже великим містом, у неї калійних добрив, от вона забезпечує, значить, ґрунт калієм. На наступний рік не потрібно буде вносити калійні там добрива для вирощування картоплі. Фацелія – це самий сильний медонос, вона цвіте місяць, бджоли найкраще відвідують цю рослину фацелію, мед дуже ароматний з фацелії, смачний. І, як кажуть, б'є він річкою із цієї фацелії, тече мед. Використовувати, як тільки дає фацелія, значить, потрібно використовувати цей медонос. Ну, як використати, це вже кожному як удасться, як кажуть, привезти туди, чи пустять, чи не пустять до тієї фацелії, тому що посівні площі, як культури такої великі, не висівають, десь там хтось може висіє. Але й самому, як де неугіддя якісь тільки є, Василь Григорович знає, я такий ентузіаст, гуляю там огороди в людей. Я трактора загнав туди-сюди, гречку, аспарцет, буркун там у мене свів. Тепер вже олігархи паркани поставили, так нема можливості, а то ж було в мене там. Цілий конвейер, і ще я рукотворний, значить, робив прапор, сіяв гірчицю. Гірчицю сіяв, гірчиця жовто зацвітає, вона одночасно зацвітає фацелія, фіцелія сиділа. І такого роду такою уклоном, і зверху в мене фацелія, а знизу гірчиця, і виходить зверху, як подивитися, летить, і той, там у нас вертольоти літають, катаються, і цю фуркає, значить, опускається, і мені його видно, показує красота зверху, воно ж видно, рукотворний такий прапор цілий в мене. Ну і бджоли пасуться відповідно. Гірчицю можна сіяти 2-3 рази, гірчиця то така. Така річ, вона зацвітає через три неділі, зацвітає ця гірчиця. Ну, гірчиця хороша тим, що медонос невеликий з неї, так такий, і мед гіркий, як кажуть, буде з цієї гірчиці, якийсь тютюну. От. Але вона дуже хороший пилконос. Оце як вже кожний мій після картоплю тільки викопали, тільки десь там з'явилась у мене якась там кусочок землі, я зразу сію гірчицю. Ну, гірчицю я сію не для бджіл, я сію гірчицю там для курей, для, ну, як кормова база для коров, і поїдаю пісню. Ну, вона тільки починає зацвітати, стає гірка, через те вона гірчиця. Допускати до цвітіння. До цвітіння добре використовувати і для худоби цю гірчицю. Переключайте. Оцю гірчицю. Гірчицю Василь Григорович тут у мене напам'ятав. Зерні технічної культури. Далі. Ну, це тут гречка. От ви вже розказали. Гречка, звичайно. Про гречку багато. Ну, зацвітаємо, бачите, оптимальні умови цвітіння. Ну, все ви, в принципі, розказали. Чи ви законспектуєте? Нехай конспектує. А? Ентомофільна культура – це ентомофільна, це бджолозапильна, комахозапильна, так сказати, культура. Далі. Перекресні запильна. Далі злистають, так?
Ось гречка. Звичайно. Гречки, між іншим, це звичайна гречка, бачите, багато. Там гречка звичайна, там гречка посівна. От гречка, греці різниця. Я тепер, колись не було такого, значить, от посіяли гречку, значить і мед буде. А тоді з'явилися такі гречки, що гречка цвіте, отака гречка по під руки, яка по шию заходиш, ти можна пройти по тій греці. А бджоли через гречку летять, на якісь там свірі полетять лиха година. Ну що б ти сказав би, а? Оце тільки привезли пасіку, а вони не сідають на ту гречку. А вона, кажеться, не ентомофільно запильна, вона самозапильна, вітрозапильна, так як і жито, там пшениця, це як злакові культури. Є гречки самозапильні, щоб ви знали. Якщо самозапильна гречка, вона нектару не виділяє. Туди нічого вести бджоли. Якщо по гречці буде. Як оприділити? Гарно буде жовті цвірі по тій гречці, то можна ще стояти. Вони на цвірі побудуть. Як оприділити, що гречка самозапильна, чи вона недоносна? Значить, дивіться, на одному стеблі гречки я визначить самозапильну. Ну я достеменно не можу, їх багато дуже сортів цих гречок, і самозапильних є домофільні. На одному стеблі гречки буває до 1000 квіток на протязі вегетативного періоду, до 1000 квіток. І ці квіти виділяють там чи не виділяють на нектар. Є гречка висока, є гречка низенька. Є гречка така, стебло розлогисте, як кажуть, а є така росте, як тополя росте вгору. Да? Ото як ота гречка така росте, як тополя, не розлогиста гречка, як тополя. Ото гречка самозапильна. Із-за чого вона як тополя? Із-за того, що, дивіться, пшениця, жито, високе стебло, да? Високе стебло. Коли дує вітер, вона хить-хить. І цей пилок роздувається. Так само і гречка. Якщо гречка висока, то сорт, перш за все, це самозапильна. Її потрібно високе стебло для тої потреби, щоб воно мало можливість шататися і розсивати пилок, і тим самим попадає той пилок на всі квіти. Я це балакаю. Вам чутно туди догори? Так. Оце така прикмета самозапильної гречки. А та розлогиста гречка. Ну і якщо не виділяє нектару гречка, то вона й не пахне, щоб ви знали. Якщо не пахне гречка, то нічого туди, значить, їхати. Ага, соняшник. Ну ми про соняшник теж мовляли. Я вам розказав, як визначити, значить, ну, нектаропродуктивність, нектаровиділення соняшника. Потрібно дуже, як кажуть, вибагливий ґрунт до соняшнику, потрібно дуже велику кількість поживних речовин, тому що стебло як дерево росте. Ви ж бачите, яке стебло соняшника, дерев'яне стебло, так само і кукурузі. Соняшник і кукуруза – це два основні так сказати, шкідники для сільськогосподарського, для гумусового шару ґрунту, які витягують із того ґрунту усе, що не є. Оце нашу матінку Україну на сьогоднішній день, оці олігархи, які заселилися, видоюють наші чорноземи, ті, що якісь були хвальони наші чорноземи. От, і вони їх так видоюють, що після цього вирощування цього соняшника перше місце в світі, правда, зняли. Це такий позитивний фактор, що ми займаємо перше місце в світі по добуванню олії, по вирощуванню соняшника. От. Але це ж не каже про те, що нас не доїть, нас видають, ми можемо лишитися, як кажуть, на голому хлібі будемо сидіти, чи на голій воді будемо сидіти. А кукуруза, і соя, і соняшник на сьогоднішній день переважають на всіх полях. Об'їздили три райони, не попали нігде, гречки не знайшли торік, а потім вже отут близько.